Так, і має місце ще одна теорема під номером 18. Значить, це так звана оптична властивість Ельмса. Теорема 18. Дотична до еліпса гамма в точці М є бісектрисою кута, суміжного з кутом між відрізками, які з'єднують точку М з фокусом. Наше дивіться, ось у вас два відрізки R1 і R2, які з'єднують точку М з фокусами. Продовжимо, наприклад, відрізок пряму F1M далі. Ось продовжили. І у вас виходить, що пряма L – це бісектриса оцього кута. Тобто цей кут дорівнює ось цьому. Побачили? Бісектриса є дотична бісектриса зовнішнього кута фокальних радіусів. Між фокальними радіусами. Дотична є бісектрисою зовнішнього кута між фокальними радіусами. Навіть, чесно кажучи, не знаю, як це скорочено записати, якщо не писати повністю. Подивайте. У нас на увазі це дотична. Да? Це бісектриса зовнішнього кута між, або давайте тут напишемо дотична. Дотична L це бісектриса зовнішнього кута між фокальними радіусами. Значить, дотична L до еліпса – це є бісектриса зовнішнього кута між фокальними радіусами. Бачили на малюнку десь? Ось. Ось у вас ці два відрізки, ви продовжите один, і оце дотична. То вона є бісектрисою цього кута. Тобто цей кут і цей кут відрізки. Доведення. Доведення. Тим теоремою добра, що її треба доводити. Я не буду доводити цього твердження. Зрозуміло, що воно рівносильно ось. Якщо я до точки М проведу перпендикуляр, якщо я до точки М проведу перпендикуляр МК, так? Якщо до точки М проведу перпендикуляр МК, то МК це буде чим? Бісектрисою якраз внутрішнього кута. Правильно? І це буде тоді лише тоді, коли L буде бісектрисою зовнішнього кута. Тобто я не хочу доводити бісектрису зовнішнього, я доведу, що пряма перпендикулярна до дотичної. Це є бісектриса внутрішнього кута. Ну, для цього що мені треба зробити? Перше. Давайте знайдемо рівняння цієї прямої МК. Рівняння прямої МК. Знову ж таки, оскільки пряма проходить через точку, то ми будемо шукати МК у вигляді рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, що проходить через задану точку. Який вона має вигляд? Y мінус Y нульове дорівнює. Тут у нас X мінус X нульове. А то що має стояти? Кутовий коефіцієнт. Правильно? Але пряма МК вона буде якою? Вона буде ортогональною до прямої L. А ми з вами з'ясовували ще раніше, що добуток кутових коефіцієнтів ортогональних прямих дорівнює чому?
мінус одиниці. Так? Значить, для того, щоб отримати ось тут кутовий коефіцієнт, що ми маємо? Ось тут прибрати знак мінус і дріб перевернути. Так? Значить, будемо мати скільки? Y нульове на квадрат поділити на x нульове b квадрат. Ось, будь ласка, рівняння прямої МК. Тепер мені треба знайти координати точки К. Я хочу знати координати точки К. Ну, зрозуміло, що по Y координата точки К буде дорівнювати чому? Нулю. Оскільки точка К лежить на прямій МК, то ми можемо звідси знайти саме першу координату. Да? Що ми маємо? Сюди замість сірика підставити 0. Правильно? Значить, будемо мати мінус y нульове дорівнює y нульове на a квадрат, поділити x нульове на b квадрат, x мінус x нульове. Так? Тепер дивіться, що ми можемо зробити. У вас y нульове і y нульове, на нього можна поділити. Аж будемо мати мінус x нульове на b квадрат буде дорівнювати a квадрат x мінус a квадрат x нульове. Правильно? Значить, що маємо? Маємо, що а квадрат х дорівнює а квадрат мінус б квадрат на х нульове. Правильно? Ваше х дорівнює чому тоді? Х дорівнює. Дивіться. Я напишу а квадрат мінус б квадрат поділити на що? На а квадрат і помножити на х нульове дорівнює. Що таке а квадрат мінус б квадрат? А квадрат мінус б квадрат це буде якраз c квадрат. C квадрат поділити на а квадрат це буде епсилон квадрат. Тобто ми маємо що тут? Епсилон квадрат на х нульове у квадраті. Отже, координата точки К по Х буде, яка я тут можу сміло написати, епсилон квадрат, Х нульове квадрат. Х нульове без квадрату. Без квадрату. А, без квадрату, ну, бачите, тим ще краще. Дякую, що слідкуєте. Викладачі в таких випадках говорять, це я вас перевіряв. Я людина чесна, нікого я не перевіряв, просто сам помилився. Ну, буває. Так, а тепер дивіться, координати точки К ми знаємо. А тепер, коли пряма МК буде бісектрисуватись кута F1, MF2? Коли виконується властивість бісектриси, так? А саме, ці сторони, точка К ділить відрізок F1, F2 у відношенні, як відноситься R1 до R2, так? Дивимось, шукаємо F1К поділити на К F2 дорівнює. Так, чому дорівнює довжина відрізка F1К? Це ми маємо від координати по Х К відняти координату по Х точки F1. Правильно? А що це дорівнює чому? Епсилон квадрат на Х нульове мінус С, тобто буде скільки? Плюс С. Правильно? Відповідно, КФ2, це буде що таке? Від координати по Х, F, тобто від С, маємо відняти
Що ми маємо відняти? Епсилон квадрат, х нульове. Правильно? Дорівнює. Тепер можна що зробити? І чисельник, і знаменник все поділити на епсилон. Будемо мати, тут я ще поміняю місцями, значить це на епсилон плюс епсилон х нульове. А тут буде c на епсилон мінус епсилон на х нульове. Дорівнює. Дорівнює. Що таке c поділити на епсилон? А. Значить, маємо а плюс епсилон х нульове поділити на а мінус епсилон х нульове. А що таке а на епсилон? А плюс епсилон х нульове. Це буде ваше? R1, да? Тобто це буде ваше R1, це буде ваше R2, тобто це дорівнює. Що таке R1? Це довжина відрізка F1M. А що таке R2? Це довжина відрізка F2M. Таким чином, що ми показали? Що МК є бісектрисою внутрішнього кута, да? Значить, пряма ельдотична і бісектрисою зовнішнього кута. Значить, ця властивість називається оптичною властивістю еліпса. Чому? Тому що якщо у вас еліпс зроблений із якогось матеріалу, який відбиває якийсь... Так, зараз чекати, я щоб... Якщо еліпс зроблений із дзеркальної поверхні, так, якщо всередині зроблений з дзеркальної поверхні, і ви в одному з фокусів розміщуєте джерело випромінювання, то тоді обов'язково у вас це випромінювання буде проходити, усі промені будуть проходити через точку іншу, через інший фокус. Ну, це використовується в архітектурі. Дуже часто, от ви якщо поїдете там кудись на якийсь замісто, там, ну, чесно кажучи, я зараз вам не скажу, куди саме, але от є там так звані оці акустичні арки. От ви стаєте в одній точці, вони от так, от ви склепіння їх таке еліпсоїдної форми. Ви стаєте на місці одного фокуса, ваш товариш стає на місці іншого фокуса, насправді. Там можуть бути усюди люди, вони можуть розмовляти, але ви пошепки щось говорите, стоячи в одному фокусі, і людина, яка стоїть в іншому фокусі, вона чує, що ви говорите, не дивлячись на оточуючий шум. Ну, тобто воно дуже часто, ця властивість використовується в архітектурі. Так, ставте паузу. Ставте.